Дитяча бібліотека імені Гайдара у минулому. Наразі це новий учбовий корпус для загальноосвітньої школи номер 6. Таке рішення прийняли посадовці, аби забезпечити заклад додатковими класами. Проект по реконструкції будівлі зараз проходить експертизу, каже Микола Сердюк. Переоборудование предусматривает обустройство в этом здании двух классов младших по 16 человек в каждом классе и двух специализированных классов компьютерных на 6 рабочих, на 6 рабочих мест. Он предусматривает собой комплекс инженерных, строительно-инженерных решений. Это прежде всего, это здание, вы видите, оно старое само по себе, оно давно требует капитального ремонта. Вот. И реконструкция этого здания предусматривает прежде всего предусматривает повышение сейсмичности, потому что у нас сегодня район сейсмичный, здание старое, сейсмика в нем не учтена. Значит, будут выполняться мероприятия по усилению сейсмичности. Значит, это значит устройство дополнительных железобетонных поясов, укрепляющих само здание. Вот. Это прежде всего. Крім цього, згідно проекту, треба утеплити будівлю, замінити вікна, дах, провести капітальний ремонт як ззовні, так і зсередини. Також оновлять інженерні мережі, водопровід, каналізацію, облаштують і санвузли. Але коштувати це все буде недешево. Стоїмость до експертизи, то есть сейчас проект подан на експертизу. Так от, значить, сьогодні це стоїмость 3 мільйона 777 тисяч до експертизи. Експертиза може скоректувати, як правило, в меншу сторону. В проєкті передбачено і облаштування пандусу для діток з обмеженими можливостями, відмітив Микола Сердюк. Але коли саме почнуть роботи по реконструкції будівлі, в управлінні капітального будівництва не знають. Кажуть, що все буде залежати від фінансування з міського бюджету. Керівництво ЗОШ номер 6 неабияк раді таким змінам та готові почекати. Можу сказати, що це крайне важливий для нас вопрос, сверхважливий вопрос. Почему? Так сложилось, что была проведена реорганизация 7-й школы. Все дети, большая часть детей попала к нам. Есть некоторые демографические проблемы, связанные с тем, что в разные годы была разная рождаемость. И в конце концов это привело к тому, что каждый год, последние 5 лет, у нас каждый год на 20-30 человек увеличивается количество детей. Это приводит к серьезному переполнению классов. И это для нас очень важно. Появление или получение, приобретение, правильнее сказать, двух классов здесь полноценных плюс двух компьютерных классов даст нам возможность существенно разгрузить основное здание школы. Із-за нестачі приміщень на сьогоднішній день два перших класи розташовані в 7-му дитсадочку. Тож керівництво покладає надію, що нарешті питання буде вирішено. Тетяна Карпенко, Віталій Солодухін, Басарабія ТВ.